основне багатство, яке у вас зараз є, це ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей і онуків. І згідно оцінки Світового банку, хутрове виробництво є одне з найбільш небезпечних, в топ-5 найбільш небезпечних. І ґрунти будуть отруєні на сотні років. І онуки будуть розкльобувати. І той, хто каже, що ніякої шкоди воді не буде, нехай вип'є оцю воду, яку ми брали в селі Ковалин, Переяслав Хмельницького району Київської області. Якщо ви побачите, ми готові з будь-ким із вас поїхати туди набрати. І нехай, якщо хтось говорить, що цю воду можна пити, бо згідно оцінки, тут є кишкова паличка. І це ферма на 3000 осіб, норок, всього 15. Друзі, оця вода, ви не хочете пити, ви її з